без ажіотажу та надмірного ентузіазму. З 1 жовтня розпочався осінній призов на строкову службу. В Івано-Франківську ймовірні новобранці теж уже проходять медичне обстеження у військоматах. Щодня, кажуть лікарі, перевіряють кілька десятків юнаків. Та стан їхнього здоров'я не завжди відповідає нормативам. Хотілося, щоб було краще. Хворіють люди. Є дуже багато хворих людей. Ми змушені їх направляти на додаткові обстеження для того, щоб визначити, можуть вони служити в Збройних силах України чи не можуть. Найбільш поширені захворювання серцево-судинної системи, шлунково-кишкового тракту і опорно-рухового апарату. Переважають в більшості це захворювання внутрішніх органів. До цьогорічного осіннього призову у міському комісаріаті розпочали готуватися ще влітку. Розіслали тутешнім юнакам близько 3000 повісток. Утім, на службу ті не поспішають. На комісію з'явилося лише 150. Тож, щоб розвіяти головний страх хлопців та чоловіків, військовослужбовці запевняють, у зону АТО новачки не поїдуть. У цьому і відмінність строкового призову від мобілізації. Ті юнаки, які будуть призвані на строкову службу, ні в якому разі не будуть направлені для проходження служби, я маю на увазі, на протязі цілої служби, в зону проведення антитерористичної операції на території Донецької та Луганської області. Це рішення затверджено і прийнято на засіданні Ради національної безпеки і оборони України. Триватиме осіння кампанія до кінця листопада. По її завершенню військову форму одягнуть півсотні юнаків з Івано-Франківська. А от призовників-утікачів попереджають, за ухилення їм загрожує штраф або і кримінальна відповідальність. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал 402.